Влітку працівники ДАІ склали протокол за керування в нетверезому стані на одного водія. Він заплатив штраф і звернувся у Кузнецовський відділок ДАІ за документами, щоб повернути посвідчення. Інспектор з адміністративної практики сказав, що слід оплатити 43 гривні за нібито проведену лекцію. За лекцію, що саме найтяжча стаття 130-та є. Так. Більше чоловік не порушував. Правильно, все зробили, провели лекцію. Оплата за що? За проведення лекції. Факт вимагання зафільмували на відео активісти. За ним у прокуратурі розпочалося слідство. Вже є результати. Працівники ДАІ не мали права вимагати гроші. На даний час досудовому слідству вже відомий не один, а три таких працівника, які платили за проведення цих лекцій. Можливо, їх буде набагато більше, можливо, їх залишиться три. На даний час слідчі працюють над даним кримінальним провадженням. Можу сказати лише одне, що такі лекції дійсно проводились. Однак проводились вони лише упродовж 2009 року і були дійсно закріплені вимогами постанови Кабінету міністрів України. Однак в 2010 році вказана платна процедура була знята. І якщо працівники органів Державної автомобільної інспекції продовжують їх проводити, то вони вчиняють злочин, передбачений статтею 190 Кримінального кодексу України. Називається він шахрайство, тобто заволодіння коштами особи шляхом обману чи зловживання довірою. Досудове слідство триває. Після встановлення всіх обставин буде вирішено питання щодо оголошення особи про підозру.